Що таке юнит-тестинг в Swift? Юнит-тестинг в Swift – це процес написання і автоматизованого виконання тестів на окремі функції та методи вашого коду на мові Swift з метою перевірки правильності їх роботи. У розробці програмного забезпечення юнит-тестинг – це методологія, яка дозволяє розробникам перевірити, чи працюють окремі фрагменти коду так, як очікується. Він дозволяє виявляти помилки та вади у функціях та методах на ранніх етапах розробки, коли їх виправлення ще не потребує значних зусиль. В Swift юнит-тестинг використовують фреймворк Xest, який дозволяє створювати тести з використанням спеціальних методів, які дозволяють перевіряти різні аспекти функцій та методів, такі як повернення значень, генерація винятків та інші. Тести виконуються автоматично при кожній зміні коду, що дозволяє розробникам швидко виявляти та виправляти помилки, зберігаючи високу якість програмного забезпечення. Розкажи про паради ГМУ-тестування TDD. TDD – Test Driven Development – це парадигма розробки програмного забезпечення, яка передбачає написання тестів перед написанням самого коду. Тест-драйвен розробник, TDD-розробник, спочатку пише автоматичний тест, який описує бажану функціональність, а потім пише код, який проходить ці тести. Процес TDD складається з 3 етапів – Red, Green, Refactor. Red – на початку цього етапу тест не проходить, тому як його ще не існує в коді. На цьому етапі розробник пише тест, який описує очікувану функціональність. Цей тест не проходить, тому що коду, який реалізує функціональність, ще не існує. Green – на цьому етапі розробник пише код, що проходить написаний тест. Мета полягає у тому, щоб зробити тест зеленим, тобто успішно його пройти. Після написання коду, тест повинен бути зеленим, це означає, що написаний код виконує очікувану функціональність. Refactor – на цьому етапі розробник переглядає свій код та тест, перевіряє їхню якість та читабельність і робить відповідні виправлення. Після етапу рефакторингу процес повторюється знову, починаючи з етапу Red. Цей цикл повторюється до тих пір, поки не буде досягнуто бажаної функціональності. Переваги TDD – висока якість коду. TDD забезпечує високу якість коду, тому що кожен рядок коду перевіряється автоматично, швидке виявлення помилок. TDD дозволяє швидко виявляти помилки та вади в коді на ранніх етапах розробки. Документація, тести, написані у TDD, можуть служити документацією до коду, що дозволяє краще зрозуміти, яку функціональність має виконувати код. Ефективність. TDD забезпечує ефективність у розробці програмного забезпечення, тому що дозволяє швидко виявляти та виправляти помилки. Легкість у розумінні. TDD сприяє легкому розумінню коду, оскільки він розбитий на невеликі модулі, кожен з яких проходить автоматичні тести. Загалом, TDD є корисною парадигмою розробки програмного забезпечення, яка дозволяє забезпечити високу якість коду, швидке виявлення та виправлення помилок, а також легке сприйняття коду. Можеш мені розказати про паради ГМУ-тестування BDD? BDD – Behavior Driven Development – це парадигма розробки програмного забезпечення, яка передбачає створення тестів на основі бізнес-потреб і опису поведінки програмного забезпечення. BDD поєднує в собі ідеї TDD та елементи дизайну програмного забезпечення. У BDD-тестування зосереджується на описі бажаної поведінки програмного забезпечення у вигляді сценаріїв. Кожен сценарій має визначені кроки, які програмне забезпечення повинно виконувати, та очікуваний результат. Основними складовими BDD є сценарії – це описи бажаної поведінки програмного забезпечення в термінах користувача або бізнес-потреб. Кожен сценарій містить набір кроків, які потрібно виконати, та очікуваний результат. Мова Gherkin – це формальна мова, яка використовується для опису сценаріїв у BDD. Gherkin є простою мовою, яка може бути зрозуміла не тільки розробникам, а й бізнес-аналітикам та клієнтам. Інструменти автоматизованого тестування. BDD підтримує автоматизоване тестування, тому для написання сценаріїв використовуються спеціальні інструменти, такі як Cucumber або SpecFlow. Переваги BDD.
Фокус на користувачів. БДД забезпечує фокус на користувачах та бізнес-потребах, що дозволяє розробникам краще зрозуміти потреби своїх користувачів. Мова Gherkin. Gherkin є простою та зрозумілою мовою, що дозволяє більш ефективно спілкуватися між командами розробників, бізнес-аналітиків та клієнтів. Краща організація. БДД дозволяє краще організувати розробку програмного забезпечення шляхом розбиття функціоналу на менші компоненти та написання сценаріїв для кожного з них. Це сприяє кращій структуризації коду та зменшенню складності. Автоматизоване тестування. БДД підтримує автоматизоване тестування, що дозволяє виявляти помилки в програмному забезпеченні раніше та забезпечувати високу якість коду. Прозорість. БДД дозволяє забезпечити більшу прозорість у розробці програмного забезпечення, оскільки всі стейкхолдери можуть бачити та розуміти, який функціонал має виконувати програмне забезпечення. Загалом, БДД є корисною парадигмою розробки програмного забезпечення, яка забезпечує фокус на бізнес-потребах та користувачах, зменшує складність коду, сприяє автоматизованому тестуванню та забезпечує більшу прозорість у розробці програмного забезпечення. Чому тестування важливе для iOS застосунків? Тестування є надзвичайно важливим етапом у розробці будь-якого програмного забезпечення, включаючи iOS застосунки. Ось деякі причини, чому тестування є важливим для iOS застосунків. По-перше, забезпечення якості. Тестування дозволяє виявляти та виправляти помилки в програмному забезпеченні раніше, що забезпечує більшу якість та надійність iOS застосунків. По-друге, виключення помилок. Тестування допомагає виключити помилки, які можуть призвести до краху застосунку або порушення його функціоналу. Це забезпечує кращий досвід користувачів та сприяє підтримці та збереженню репутації застосунку. По-третє, збільшення продуктивності. Тестування дозволяє знайти та виправити помилки раніше, що забезпечує більш ефективний процес розробки та збільшення продуктивності розробників. По-четверте, підтримка масштабування. Тестування дозволяє перевірити, чи працює застосунок коректно при зміні розмірів екрану, зміні обсягу даних або зміні інших параметрів. Це забезпечує підтримку масштабування застосунку. І по-п'яте, підтримка оновлень. Тестування допомагає перевірити, що оновлення застосунку працює коректно та не порушує функціональність програми. Це забезпечує безперебійну підтримку та збереження попередніх досягнень застосунку. Загалом, тестування є важливим етапом у розробці iOS застосунків, що забезпечує більшу якість, надійність та ефективність застосунку, підтримку масштабування та оновлень задля збереження репутації застосунку. Тестування також дозволяє забезпечити більшу взаємодію та співпрацю між розробниками і тестувальниками, що забезпечує більшість помилок та більш високу якість в кінцевому результаті. Для iOS застосунків існує багато різних інструментів для тестування, включаючи вбудований Xtest Framework, який надає базову функціональність для створення та виконання тестів у Xcode. Крім того, існує багато сторонніх бібліотек та фреймворків для тестування, таких як Quick, Nimble, Kif і багато інших. Також важливо зазначити, що тестування не є одноразовою задачею, а складовою неперервного процесу розробки. Тестування повинно виконуватися регулярно, щоб виявляти та виправляти помилки щонайраніше та забезпечувати стабільну та надійну роботу застосунку від публікації до кінця життєвого циклу продукту. А що ви думаєте з даної тематики? Будь-якою корисною інформацією діліться в коментарях до даного відео, тицяйте свої вподобайки, підписуйтесь на канал і не забувайте про дзвоник, що допомагає вам залишатися в курсі подій на цьому каналі. Дякую за увагу! Бережіть себе та близьких. Слава Україні! Тримаймося!